П'ятий день після Пасхи вставляємо в цю ікону віточки, вони виростають, висихають повністю, і потім ми бачимо, що вони розцвітають із сухих. Тут немає ніякого втручання чоловічого, ні землі, ні води, нічого. От самі видите, що живі, красиві цвіточки білих лілій. Це дійсно відбувається диво. Перше на сухих стеблах лілій свіжі бутони розквітли 8 років тому. З того часу таке диво у Красногірському чоловічому монастирі трапляється щороку. Аби приклонити коліна біля ікони усіх скорботних радість, за окладом якої і розцвітають лілії, вірники приїжджають звідусіль. Я прийшла подякувати. Я в тому році була, мені рік пішов дуже добре. Просто сльози радості на очі навертаються. Треба не тільки просити, треба ще дякувати Матінки Божі за все, за діток, за здорових діток, за все. От я приїхала сьогодні подякувати Матінки Божі. Все, що просила, все отримала. Люди вірять, що головна сила зцілення у їх беззаперечній вірі та у щирій молитві. Якщо з вірою люди, наприклад, приходять, з вірою просять, то Господь, звичайно, посилає кожному, зціляє наші немочі духовні, те, що ми просимо. Про випадки зцілення люди переповідають з вуст в уста. Один з них стався зі сліпим священником, який прозрів після того, як відслужив акафіст молебнем біля цієї ікони. Інший – про хлопчика, який почав ходити після щирої молитви. Привезли одного маленького хлопчика, який від народження не міг ходити на своїми ногами, але привезли його на колясці, відслужили тут акафіст, прочитавши, з вірою приклалися до цієї іконки, і звідси хлопчик своїми ніжками встав з цієї колясочки і пішов. Мама його держала під ручки, а він зміг піти від іконки до дверей уже своїми ніжками. Диво, яке трапляється тут щороку, відбувається тільки в 3 місцях у світі. Такі чуда відбуваються лише 3 у світі. Це остров Кефалонія, Греція, Кулевча, Одеська область, і в нашому місті. Білу лілію вважають квіткою Діви Марії. За християнськими переказами, коли архангел Гавриїл з'явився до неї з благою звісткою, він тримав у руках саме цю квітку. Як символ Богоматері, лілію вирощують при храмах по всій Європі. Та дива трапляються тільки там, де в них щиро вірять.